Крашанки, дряпанки, мальованки, різьблені, вишиті нитками та бісером. В Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці провели виставку «Конкурс писанкарства». Традиційні та сувенірні писанки, а також композиційні прикраси, до них виготовляли школярі з цілої області. Серед учасників 16-річна Олена Бондаренко. З першого класу дівчина займається розписом писанок. Каже, процес її неабияк заспокоює. Я розписувала воском і по черзі кидала цю писанку в фарби різні. Цей процес був спочатку, коли я навчалася, був трохи складнуватий, але чим більше ти розписуєш, тим легше тобі стає. І тим більше ти можеш брати складніші орнаменти і елементи. Прийшов на конкурс виставки і Владислав. Юнак тільки починає вивчати писанкарство. Каже, прагне оволодіти базовими техніками. Вона національна, це такий автентичний виріб, який виготовляється, там дуже багато всього, там видувається яйце, там все має такий сакральний сенс. Я пробував робити писанку з орнаментом баранячі ріжки, ніби так називається. Я брав просто яйце, виводив там орнамент та поклав у таку красну барвник та у фіолетовий, вийшов такий дуже благородний колір. Організаторами заходу є Івано-Франківський державний центр естетичного виховання. Михайло Кузбут каже, участь в обласному етапі конкурсу взяли 360 учнів із 43 тергромад. Оці роки, які ми зараз проводимо в час війни, то наша ціль максимально долучити дітей, відвернути їхню увагу і морально від війни. Всі інші конкурси, які ми навіть проводимо, то все одно в дітей, чи це є образотворче мистецтво, чи це є конкурс писанки, діти демонструють те, що їх болить. Вони показують це в своїх творах. І це ви сьогодні побачите на даний момент на цій виставці, яка є. Експонуватимуться роботи в залі обласної бібліотеки тиждень, а далі найкращі візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.